В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні, 31 жовтня, саме цього дня народилися такі відомі представники України, як військовий діяч Марко Безручко, церковний діяч-історик філософії Дмитро Богдашевський. Також сьогодні виповнюється 35 років з дня народження Дмитру Шурову, популярному українському музиканту, солісту проекту «Піан Бой». Сьогодні з ініціативи ООН втретє відзначається Всесвітній день міст, Міжнародний день Чорного моря та Міжнародний день економії. Щороку в ніч з 31 жовтня на 1 листопада у багатьох країнах світу святкують Хеллоуін або Відьомську ніч. Веселе свято нечистої сили. У Житомирі визначили переможця літературної премії Валерія Шевчука. Щороку інтерес письменників до цього конкурсу зростає і не випадково, адже отримати таку відзнаку – почесно. Хто став переможцем – про це наш відеосюжет. Цього року з-поміж кількох десятків конкурсантів п'ятеро відомих українських письменників стали лідерами літературних перегонів премії Валерія Шевчука. Переможцем став твір на історичну тематику. Це роман Григорія Гусейнова «Одіссея Шкіпера» та «Чогайстра» – окупаційний роман. Попри складну тему, в якій реалії поєдналися з фантастикою, автор про свій твір та перемогу говорить жартома. Зізнаюсь, що фактично премію я цю отримав по блату. Справа в тому, що, скажімо, «Господні зерна» – це 10 томів, за яку я отримав потім Шевченківську премію, маю передмову, яку написав 1999 року Валерій Олександрович. Вже після нагородження переможця літературної премії Валерій Шевчук ділився враженнями. Саме цей роман відомий письменник підтримував обома руками. Бо у романі «Одіссея Шкіпера» та «Чогайстра» присутня чиста літературна мова, не зіпсована нецензурною лексикою. Коли мені позвонили про нового, так би мовити, лауреата, яку вибрала комісія незалежно від мене, то я сказав, що я за обома руками. Зараз я поясню, чому. Бо Житомирська школа прози, про яку тут було згадано, ставила в основу свого творення зберігати і визначатись серйозністю літератури. Щорічна літературна премія Валерія Шевчука була започаткована в навчально-науковому інституті філології та журналістики Житомирського держуніверситету 5 років тому. Це перша премія в Україні на честь всесвітньо відомого класика української літератури, який продовжує активну творчу і наукову діяльність. Щодо потрібності премії Валерія Шевчука місту Житомиру, тут ніяких сумнівів не виникає, оскільки сама постать настільки значна, наш сучасник, який по суті не лише є класиком сучасної української літератури і вже багато років може продукувати високоестетичні дуже твори, високоестетичну літературну продукцію, сказала би так, який утверджує значення української літератури, української мови і з Житомира на літературній карті України і світу. На церемонії нагородження відзначили і письменника Валерія Шевчука. Заступник Житомирського міського голови Матвій Хренов вручив Валерію Шевчуку відзнаку президента – ювілейну медаль 25 років незалежності України. Сергій Косюченко, Олександр Данилюк, новини Житомирщини. І про незвичайні події на Житомирщині. У Баранівському районі згоріли троє людей. Пожежа сталася в приватному житловому будинку, в якому перебували господарі та гість. Ймовірною причиною пожежі рятувальники називають необережне куріння та зловживання спиртним. Опівночі мешканці села Старагута побачили та почули, як горить і тріщить шифер на покрівлі сусіднього будинку. Відразу викликали рятувальників та повідомили, що всередині будинку можуть знаходитися люди. Вогонь охопив одну з житлових кімнат оселі та вже частково перекинувся на покрівлю. Сильного задимлення у приміщеннях не спостерігалося. Пожежні спільно з представниками РЕМу відключили будинок від електромережі, після чого почали гасити пожежу. Проведено розгортання. Подано два стволи Б на гасіння пожежі. Під час гасіння даної пожежі караулом 15-ї рятувальної частини виявлено три трупи. Хазяїв чоловіка, літнього чоловіка і його дружини, а також за свідченнями
місцевого населення одного їхнього відвідувача. Ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння. Сім'я, по всім даним, вела аморальний спосіб життя, зловживали спиртними напоями. Вогонь знищив 40 квадратних метрів покрівлі та перекриття і пошкодив речі домашнього вжитку. Гасили пожежу троє рятувальників. І коротко про події в Україні та світі. В Авдіївці Донецької області відбувається сильний обстріл, який розпочався близько 23 години. Під сильний артилерійський вогнем Авдіївка, Оленівка, селище Трудівське та район Донецького аеропорту. Обстріл ведеться з боку Ясинуватої, Яковлівки та Макіївки, що не підконтрольні Україні, кажуть очевидці. За словами місцевих жителів, цей обстріл найсильніший за останній час. Тисячі жителів Центральної Італії, де напередодні стався землетрус магнітудою 6,6, змушені проводити ніч на понеділок в наметах, автомобілях і центрах тимчасового розміщення. Масове отруєння питною водою в Махачкалі викликано недостатнім хлоруванням. За даними Мінздраву, було госпіталізовано 364 людини, більшість із них – діти. Австралія хоче ввести довічну заборону на в'їзд для нелегалів, а глобальне потепління може перетворити південь Іспанії на пустелю. І про незвичайне. Вчені знайшли кілька десятків сплющених зірок, схожих на сонце. Незвичайні світлила можуть бути в десяток разів масивніші за сонце і при цьому надзвичайно небезпечними щодо рентгенівського випромінювання. Екзотичні світлила, ймовірно, могли виникнути при злеті двох тіл, схожих на нашу зірку. Це була передача «Особливе» про особливі події, факти, яку дублює наш сайт cvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.